Всім привіт! Хочу донести до своїх глядачів сьогодні таку інформацію, як абсолютно безкоштовно дізнатися, скільки ваш автомобіль коштував на аукціоні, скільки за нього там заплатили. І друге, це буде як дізнатися каталожний номер кольору вашого автомобіля. Я думаю, що це буде цікаво для багатьох людей, які придбали своє авто з США та хочуть дізнатися, яка його була вартість там. Отож, почнемо з кольору автомобіля. Як дізнатися каталожний номер вашого автомобіля Jeep Patriot на моєму випадку? Відкриваємо водійську дверку. Ось у нас є інформація про автомобіль. ВІН-код. І є ось Paint. Ми вбиваємо пошуковий запит. Ось цей Paint і ці три букви. І вам тоді вибиває все про колір цього автомобіля. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Так, ми вже за комп'ютером. Включаємо пошуковий запит та вбиваємо. Розпочнемо, давайте, з кольору вашого автомобіля. Так, ось в мене вже є вбитий. Вбиваємо його. Та переходимо. Ось в нас є перша ссылка. По ній і переходимо. І ось у нас є інформація про автомобіль. Ось, як ви бачите. Код фарби, назва, граніт, крістал, граніт, файнер. Тип фарби, базова, перламутр, сірий. Рік випуску 2011-2022. Тобто, з яких, по яких років вона випускалась. Ось таким чином ви можете дізнатися про колір вашого автомобіля. Так, давайте перейдемо на перевірку, скільки на аукціоні коштував ваш автомобіль. Так, переходимо на Авторія. Особисто я цим сайтом користуюсь. Беремо автомобіль виробництва США. Рік візьмемо від 2019-го. Івано-Франківськ, тому що я з цього району. Пошук. Так, ось нам вибиває, які є автомобілі в продажі. Dodge Ram. Візьмемо його, перевіримо. Я його вже перевіряв, тому що цікава машина, така досить непогана. Так. Зроблений в нас. Все непогано. Так, беремо. Ось у нас є ВІН-код. Оцей ВІН-код нам треба вписати просто в пошукову базу. Так, переходимо в вкладку. Ось він в мене вже є, цей ВІН-код. Нажимаєте. І ось є фотографія, який він був. Можете подивитись. Перша ссылка. Bitfax.info. Переходимо по ній. Та бачимо ось такий результат. Який автомобіль був на аукціоні, які в нього були пошкодження. Можете подивитися всі фотографії з аукціону. Пробіг
6 миль 407. Ось в такому стані. Так, а ось, бачите, фінальна ставка на цей автомобіль була 4500. Автомобіль був проданий 4.06.2020. З пробігом, так як вже казав, 6407 миль. Є ще одна дата продажу. Це вже було, як я бачу, перекуплено, тому що дата продажу 7.11.2020. І тут же фінальна ставка була 6800. Буває таке, що перекуповують машини, і потім самі ставлять на аукціон і ставлять більшу ціну. Як в нашому випадку, тут так, напевно, і вийшло. І тут же пробіг 6408 миль. Пошкодження вже відремонтовані. Як бачите, задній фонар поставили. Дещо підробили. Так, як бачите, ось така інформація. Вже трохи інші фотографії. Поставили, трошки відремонтували і вже поставили свою ціну. І ось така ставка 6800. Вона була, а тут була 4500. Ось така невеличка інформація, як безкоштовно можна дізнатися дані, не всі, правда, про свій автомобіль. Всім щасливо!